Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт». В студії Олег Ендриксон. В Португалії завершився чемпіонат світу з карате. Як на ньому виступили криворізькі спортсмени – дивіться далі. Світова першість з карате, що проходила в Португалії наприкінці вересня, зібрала 850 спортсменів з 15 країн світу. Спортивний форум став вдалим для української збірної, ключову роль в котрій відігравали представники Дніпропетровщини. Дуже приємно, що мій ученик і тренер, ну і на сьогодні вже є і старшим тренером збірної області по підготовці збірної по карате ФСКА, зайняв призові місця в комітеті, друге місце на світі. И третье место в командном комитете. По моей статистике за 20 лет, в принципе, это не в принципе, а это первая медаль в Кривом Роге, которая взята на чемпионате мира по карате. Тренер Дніпропетровської збірної Олександр Яновський успішно виступив в якості діючого спортсмена та судді змагань. Олександр в перший день судив. Вот он был судьей и признан был, вошел в десятку судей мира на этом чемпионате, получил сертификат и его отметили. А на следующий день он уже выступал как играющий тренер, ну чем и приятно тоже для нашей федерации. Сам же спортсмен відзначає високий організаційний рівень змагань та конкурентоздатних суперників. Зупинити криворіжця в фіналі зміг лише італійський боєць. Запомнилась збірна Італії, з якою с итальянцем встретились в финале. Ну, опять же, так получилось. Незначительное преимущество арбитрами было отдано им. Украинская диаспора очень сильно поддерживала сборную страны. Поэтому, наверное, благодаря и их поддержке тоже сборная выступила на таком высоком уровне. Визначилися переможці традиційного футбольного турніру «Шкіряний м'яч». Яка команда буде представляти Кривий Ріг на обласних змаганнях, знають наші кореспонденти. Турнір «Шкіряний м'яч» навчає підлітків професійно ставитися до гри в футбол. Адже шлях до перемоги навіть у змаганнях початкового рівня пролягає через щоденні наполегливі тренування. Ми привлекаємо, во-первых, ребят, може привлечь і на судейство в будущем. І вони ж будущее, як будто наше подростаюче покоління, футболісти, вони которые тренера вон стоят, просматривают их, берут свои школы, и Горняк, и Шахтер, и Дюшор Олимпийского резерва. Так что это для ребят большой стимул. За призові місця на футбольному полі змагаються хлопці 11 та 13 років. Основні баталії точилися між командами 69-ї та 130-ї шкіл. Цель цього турніру – це як можна більше привлечь дітей к регулярним заняттям масової фізичної культури і спорту. Кто-то станет из них футболистом, кто-то не станет из них футболистом, профессиональным я имею в виду. Вот. Но самое главное, что дети на протяжении нескольких месяцев готовились к этим соревнованиям, тренировались, участвуют в соревнованиях. И сегодняшний турнир, финальный турнир городской турнир, это еще не последний шаг. Переможцем турніру «Шкіряний м'яч» стала команда Дзержинського району. Гравці 69-ї школи залишили свої ворота сухими, а у ворота суперника забили 6 м'ячів. Для нас будь-яка команда була однакова, ми готувалися до всіх однаково. Будемо готуватися до обласних соревновань. Ці юні футболісти представлятимуть наше місто на обласному етапі турніру «Шкіряний м'яч», що відбудеться навесні наступного року. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. До нових зустрічей на телеканалі «Рудана».